Привіт, друзі! Це Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Вітаю вас з продовженням програми QAD. Вчора відбулася велика прес-конференція. Міністр імміграції Канади оголосив про продовження програми QAD. В цьому відео я розкажу про всі дедлайни нові, про все, що було сказано в тій прес-конференції, про відповіді на питання, про мої враження від цієї прес-конференції. Нагадую, що у нас є спонсор, це кредитно-фінансова організація «Будучність», канадська кредитна спілка, яка допомагає всім українцям в Канаді відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, робити перекази. Заходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, вчора відбулася велика прес-конференція, міністр імміграції Канади оголосив про продовження програми QAD. Відбулося те, що багато людей очікували, але мало хто в це вірив, те, що програма QAD буде подовжена. Я можу з гордістю про себе сказати, що я відчував, що так і буде. І ще в тому році, там, в вересні, напевно, я казав, що, напевно, Канада щось таке зробить, щоб подовжити програму QAD, тому що не можна так просто відрубати все посередині війни. Війна триває, Канада вже не допомагає українцям. Так от, вчора вони підтвердили, що Канада – це соціальна держава, Канада – це країна, яка допомагає всім людям, які потребують допомоги. Було озвучено дві дати на прес-конференції. Перша дата – це 15 липня. До 15 липня ви тепер зможете податися на візу по програмі QAD замість дедлайна, який був 31 березня. Тобто у вас ще є 4 місяці на те, щоб податися, на те, щоб отримати свою візу і врешті-решт приїхати до Канади по програмі QAD. Інша, більш важлива, напевно, навіть дата – це 31 березня 24-го року. Це дедлайн, коли ви можете приїхати в Канаду по програмі QAD, скористатися тою візою, яка у вас є в паспорті вже. Тобто, фактично, у вас ще є рік на те, щоб скористатися вже вклеєною візою, приїхати і отримати від Канади всі матеріальні допомоги, всі медичні страхування, всі бенефіти, які зараз діють для тих людей, які переїжджають по програмі QAD. Тобто є ще рік часу для того, щоб скористуватися тією програмою. І ще одна дата, яка була в прес-релізі по ітогах конференції, але її не було озвучено на самій прес-конференції, це 31 березня 25-го року. Тобто 2 роки майже. Протягом 2 років ви будете отримати допомогу від сеттлмент-центрів канадських. Це організації, які спонсоруються урядом, які допомагають усім приїжджим. Зазвичай вони оперували тільки для допомоги людей, які переїжджають і мають відразу піар по переїзду в Канаду. Але така відмінність унікальна програми QAD, що сеттлмент-центри безкоштовно зараз допомагають усім українцям. А ця допомога може бути дуже суттєва. Це і вивчення англійської мови безкоштовне, це допомога при пошуку роботи, при складанні резюме, це ці безкоштовні готелі, які зараз надаються, це все сеттлмент-центри, які спонсоруються урядом Канади. Тобто, фактично, ще 2 роки сеттлмент-центри будуть отримувати допомогу, не то що допомогу, а кошти від уряду Канади, які будуть спрямовані на допомогу українцям. Це також дуже, дуже суттєво і дуже класно. В цілому, прес-конференція залишила дуже позитивні враження. Виступало декілька людей, міністр імміграції, МП, тобто депутат від правлячої партії, ліберал, українського походження наразі. Потім ще був депутат від консервативної партії, був представник української діаспори, власник українського кафе в Оттаві, де саме відбувалася прес-конференція. Багато добрих слів вони сказали. Головне те, що, наприклад, було озвучено те, що протягом цього конфлікту, протягом війни, Канада вже надала більше 2 мільярдів доларів допомоги Україні як державі, ввела санкції проти Росії, постійно вводить нові, допомагає зброєю, допомагає українцям, які переїжджають до Канади. Дуже прикольні були показові моменти, коли сам міністр казав, що він там приймав участь там в святкуванні Різдва з українцями, які переїхали в Канаду. Його батьки прийняли в себе в будинку на тимчасове перебування українців, які переїжджали до Канади. Тобто підтримка йде не тільки на такому державному рівні, але навіть на персональному рівні тих людей, які тут приймають рішення. І ці люди, які приймають рішення, вони в курсі всього насправді. Він сказав, що вони на
постійному зв'язку з посольством Канади в Україні і моніторять ситуацію на містах в Україні. Вони в постійному зв'язку з українськими організаціями в Канаді, таким як Український національний конгрес, це одна з основних діаспорних організацій Канади. І знають реальні потреби тих людей, які переїжджають сюди, і знають реальні потреби, як вони і планують цю допомогу. Тобто дуже класно те, що вони саме планують, те, що вони знають про наші потреби, про потреби всіх українців, які вимушені зараз приїжджати до Канади. Що ще цікаво було? Було декілька прикольних цікавих питань. Одне з питань було, чому саме КОЕ? Чому вони зробили ось такий гібрид між туризмом і імміграцією? Не зробили біженство, як було зроблено там для сирійців, для афганців і так далі. На що міністр відповів те, що було, це рішення було вимушене, тому що кількість людей, яка потребувала допомоги, вимірялася там буквально мільйонами. І немає можливості прийняти стільки біженців в Канаді згідно діючому законодавству. Тому вони придумали ось такий гібрид, програму КОЕТ, яка показала свою успішність. Вони дуже задоволені її результатами. Те, що досить швидко багато людей отримали візи, приїхали до Канади, отримали матеріальну допомогу, мають можливість працювати в Канаді. Тобто результатами вони задоволені. Так, вони там набили декілька шишок там протягом впровадження цієї програми, постійно щось міняють, адаптують, але в цілому вони задоволені і тримають руку на пульсі. На питання, чому ви не, ці сроки зробили, там, перенесли трошки там на середину літа, чому, наприклад, не до окінчення війни. На що він сказав, що вони тримають руку на пульсі і на землі, і тому, якщо програма буде потребувати нових змін, вони їх зроблять. Тому, можливо, ці дедлайни не останні. Можливо, щось ще зміниться, і вони їх будуть переносити. Але я би радив таки не чекати нових переносів, а скористатися можливостями, які надає програма КОЕТ саме зараз. Ще була цікава інформація щодо подальшої долі українців. Міністр сказав, що він спілкувався з багатьми людьми. І сподівається, з українців, вони багато з них сподіваються повернутися. Сподіваються, що війна в Україні закінчиться, і вони будуть мати змогу повернутися в Україну. А саме ідея програми КОЕ – це тимчасове перебування. Тобто 3 роки ви маєте можливість пересидіти. Але вони не забувають про еміграцію як такову, тому десь в середині літа буде зміни до федеральної системи експрес-ентрі. Вони збираються залучити людей, наприклад, будівельних спеціальностей. Він про це казав, те, що є велика потреба в новому будівництві, але немає робочих рук нікому будувати. Тому вони планують там давати додаткові бали для людей по експрес-центрі, наприклад, для будівельників. Або додаткові бали для людей, які будуть переїжджати в определені регіони, які потребують людей. Наприклад, він привів приклад, що Монктон і Галіфакс – це два міста Канади, які за останній рік там буквально їх населення там виросло дуже-дуже багато людей приїхало. І це зрозуміло, тому що в Атлантичних провінціях одна з найлегших імміграційних програм зараз. Багато людей обирають саме Атлантичні провінції для того, щоб переїхати і отримати піар в подальшому. Тому вони думають, як залучити в інші регіони людей, додавати додаткові бали для тих людей, які оберуть там якісь невеличкі міста. Тому слідкуйте за цими змінами, новинами. Я думаю, що будуть позитивні моменти саме для українців. Вони не говорили про це прямо, але це так читалося поза рядками. Те, що Канада не бажає розставатися там з 200 тисячами людей, які вже переїхали по програмі КОЕТ, і буде намагатися їх так чи іншим чином залишити в Канаді. Тому що Канада потребує робочих рук, Канада потребує нових іммігрантів, треба робити плани імміграційні, які такі наполеоновські, там 1 200 000 іммігрантів Канада планувала прийняти за 3 роки. І тому ці там 200 тисяч людей з України, які приїхали за рік, це дуже суттєво для цієї програми. І дуже суттєво і саме для міграційних процесів, які відбуваються. Тобто дуже позитивна конференція, позитивні новини. І я дуже радий, що мої прогнози справдилися, тому що я думав, що насправді
що не повинна Канада закрити цю лавочку, припинити прийом українців саме так посеред війни. Тобто, поки війна триває, Канада буде приймати українців, допомагати всім, хто бажає, хто хоче отримати тут допомогу. А важливе питання щодо матеріальної допомоги, яку багато людей там задавали в коментарях під стрімом, який я робив вчора. Матеріальна допомога буде продовжена, і напевно вона буде продовжена ще на рік, до 31 березня 2024 року. Тому не переймайтеся, ви свої там єдиноразові 3 тисячі доларів або там півтори на дитину отримаєте, коли приїдете до Канади. Продовжують сеттлмент-центр працювати, обов'язково зверніться, коли ви приїдете до сеттлмент-центрів для отримання інформаційної і інших допомог. Працюють організації на містах, ну, тобто допомагають пересічні канадці. Всебічна допомога, яка не ослабіває. Це мене дуже вразило, саме те, що вони продовжують, слідкують, допомагають і знають про потреби українців. На цьому позитивному моменті буду закінчувати цей репортаж, це відео. Дякую. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. Напишіть коментарі, чи збираєтесь ви скористатися програмою. Порада моя таки скористатися, тому що це унікальна можливість для всіх, хто просто навіть хоче відвідати Канаду як турист. Не нехтуйте цією можливістю. Заповняйте форму QAID, як це робити, в мене є окреме відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами нашими. Ви можете отримати персональну консультацію мою як спонсор. На цьому в мене все. Дякую за те, що дивились. Пока-пока.